куди ж мені їхати? Ці наплічники та валізи символізують переміщення та страхи, з якими стикнулися переселенці, розповідає голова Ради з питань ВПО при обласній військовій адміністрації Яна Шкуратова. Таку інсталяцію створили до Всесвітнього дня біженців, який відзначають сьогодні. Переселенка з Попасної Юлія Марченко каже, переїхала на Тернопільщину у березні 2022 року. Коли ми вже уїжджали, ми розуміли, що ми вже не повернемося. Ми залишали все і їхали, тільки щоб спасти своє життя та дітей. Захід назвали «Моє минуле, теперішнє, майбутнє». Друга частина інсталяції «Теперішнє переселенців» представлена як дерево. На кожному листку люди, які тепер мешкають на Тернопільщині, написали, що їх тут надихає та вкорінює. На листочку написала, що ми дякуємо Тернополю, я лично дякую Тернополю за гостинність, за нових друзів, ну і за нове життя. Також на заході презентує свою виставку художник з Харкова Ілля Паньок. Картини представлені різні. Деякі я привіз із Харкова, деякі я намалював тут, але особливо пишаюсь тим, що я створив саме на Тернопільщині, у Козові, створив проєкт «Сім чудес України». У секторі «Майбутнє» розмістили будинки як символ покинутої домівки та нового дому, каже організаторка заходу Яна Шкуратова. На сьогодні в Тернопільській області зареєстровано близько 70 тисяч внутрішньопереміщених осіб, із них майже 20 тисяч дітей до 18 років. Всесвітній день біженців відзначають 20 червня. Його запровадила Генеральна асамблея ООН 4 грудня 2000 року. Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.